Пані та панове, вас вітає Суспільне телебачення Айвон ТВ і я, Марія Шмідт, запрошую вас на соціальний проєкт «Жива бібліотека». Сьогодні людей об'єднує велика проблема, що стає перешкодою для звиклого темпу життя. Територіальний термін «переселенці» цілковито відображає соціальний статус багатьох українців, тим самим створює невидимий бар'єр для людей, що прагнуть досягти успіху в житті. Організація «Молодіжна ініціатива міст» за підтримки американської ініціативи USAID розпочинає важливий соціальний проєкт «Жива бібліотека». Проєкт «Жива бібліотека» передбачає створення сприятливих умов для спілкування мешканців міста Дніпропетровська, Києва, Одеси, Харкова, Львова та Константинівки з вимушеними переселенцями з Донбасу та Луганського регіону. В активному спілкуванні учасники бібліотеки знайомляться, знаходять друзів, пробують себе у новій сфері і навіть знаходять роботу. Організатори проєкту запрошують всіх бажаючих для руйнування загальних стереотипів щодо переселенців, бо головним кредо проєкту є висловлювання. Комунікації та добрі людські відносини є невід'ємними складовими прогресивного майбутнього. Перед нами асистент головного координатора всеукраїнського проєкту «Жива бібліотека» Григоренко Катерина. І в нас є декілька питань до Катерини. Чи багато зусиль ви доклали для того, щоб створити такий важливіший соціальний проєкт? Ну, я можу сказати, що так, це потребує багато зусиль, як емоціональних, так і організаційних, тому що організація такого вже всеукраїнського масштабу, вона вимагає більше терпіння, більше часу і більше, так би мовити, роботи. Тому вже всеукраїнський рівень, ми так повинні тримати ланку, от і будемо намагатися, що організація всеукраїнського проєкту пройде на ура. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви у майбутньому продовжити робити соціальні проєкти? О, звісно, мені дуже подобається ця робота. Я дуже соціально активна людина, і тому я за, як от говорю, за будь-який рух. Ось тому я думаю, що на цьому жива бібліотека не закінчується. Навіть якщо ми закінчимо, можливо, з цією темою, то з'являться нові теми, нові ідеї. І тому що я можу вам тільки сказати, що чекайте нас у наступних проєктах і приходьте до нас. Нам дуже приємно, що нашою живою бібліотекою цікавляться студенти, як і майбутній лікар, представниця медичної академії Аліна. І в нас є декілька питань до Аліни. Чи ви вперше на бібліотеці? Так, я вперше на бібліотеці. Яку книжку сьогодні ви прочитали? Я сьогодні читала книжку Наталії з Феодосії. Які емоції ви отримали? Насправді мені дуже сподобалася історія цієї книжки. Вона подарувала мені такі дуже позитивні емоції. Я ніколи не читала таких книжок. Насправді вона мене дечому навчила. Навчила в будь-яких життєвих ситуаціях не здаватись, шукати вихід з ситуації. І Наталія, вона
поступила прикладом для мене і надалі в житті. Я їй дуже вдячна за таку історію. Я дуже рада, що така книжка опинилася в моїх руках, і я їй дуже вдячна. Скажіть, будь ласка, як часто ви у звиклому житті зустрічаєтесь з переселенцями з Донбасу та Луганського регіону або Кримської автономної республіки? Насправді з переселенцями я не зустрічалася, але я маю дуже багато друзів, студентів, які родом з Луганської та Донецьких областей. Ще одна книжка нашої бібліотеки – це психолог-практик Наталія з міста Феодосія. Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про проєкт «Жива бібліотека»? Изначально про проект «Живая библиотека» я узнала несколько месяцев назад из социальных сетей, если я не ошибаюсь, это был Facebook. И это мое посещение «Живой библиотеки», оно не первый раз, я уже присутствовала на таких мероприятиях, мне очень понравилось, мне всегда интересно и слушать истории других, и слушать обратную связь, которую дают на эти истории другие люди. Да? Поэтому я участвую уже не впервые и надеюсь, что буду еще участвовать в подобных мероприятиях. Що ви можете побажати організаторам проєкту «Жива бібліотека»? Організаторам проєкту я желаю, щоб всі їх задумки, всі їх такі благі ідеї, да, реалізувалися, щоб все вийшло, щоб ми дійсно могли допомогти нашому обществу консолідуватися, щоб ми могли допомогти нашому обществу прийняти людей, винуждених переселенців, да, і щоб ми могли допомогти винужденим переселенцям краще адаптуватися серед нас.